Зважає. Чекай, розберемося з технікою. Зараз. А друга потім будете кожна збивати по одному разу, бо буде прийти 4 рулети на кожну з вас. Добре? Алло? Ага. Поставити, що ти не це. А ну так. Ні, вона дуже гарно вигортає по каструлі все. Ага. І дуже гарно боки нею торти обробляти боками. Ви включили духовку? Так. Включили. Так. Так, що там у нас? О, класно, а нам треба... Це одразу треба вдома, і ми такий хвилі. Одразу робимо 20 маків на рулет. О, все, виключай. Зараз, я подивлюся.